Словакія. Вже вечір, вже сталося, може, які півгодинки. І за півгодинки ми знову їдемо на терени польські. Тут краєобраз, бачите, який хороший. Тож достойний, достойний вид. Якраз сонечко зліва. Ми йдемо на північ. Все-таки зелененьке, але вже осінь дихає, то вже видно. Все ж жовтіє. Зараз ми подаємося на перевали і через гори перескочимо через річку, і якраз буде вже польська сторона. Тут трохи є долини. Бачите, тут сіють вспахані землі. Там в районі Закопане такого я не бачив, там нема практично нічого такого. Не горить, не сіють вельми, в основному все. Тільки бидло пасеться, овочки косять. Тут і дивіться, як одружнюється все-таки села. Будівництво так само одрознюється. Таких будинків, таких хатів, як тут, там не діло, не роблять. Там все-таки островерхи і попари пентри. Ну, тут така я мусить, не скажу, що тут туристи є. То чисто село, словацьке село. Тут не похоже, що тут є туристи. Зато красиво, по-своєму красиво. Ну, мені нагадує Венгрію. Десь теж всередині, коли їдеш. Це не похоже, похоже. І подобається такий забор, живий із городітей. То навліпше. Тож нема ніякої манери ті бетоніровані забори ставити. Тим більше з металопрофілю, як в нас. Тут такого теж не видно. Видно, що будинки доволі такі давнішні, де-не-де трошки менші. Ну, ще кажу, що Словація трохи бідніше панство, ніж Польська. Ну і значно вона менш по людським ресурсам, хай так буде. Скільки там? Словакія 5,5 десь мільйонів. А Польща 35, коло 40 даже мільйонів людей. А з тим зрівнем, що туди приїжджають пару мільйонів ще роботників. В основному з України, є трохи з Білорусі, ну з різних країн, то ще там пару мільйонів можна накинути. Я думаю, сміло буде, 40 мільйонів людей живуть в Польщі. Ну і Польща все-таки як-ніяк, нескільки раз більше по території. І так, да, вона більш розвита. Є свій уголь, бенгель. Трошки є ресурси, трохи є руда, плавять метал. Ось, а ну остальне то да. Мусово газ купувати, нафти своєї нема. Зато є нефтоперепрацьовчі заводи. Чи є в Словакії, то я не знаю, чи є свої нефтеперегонні заводи. Ну і бачите, рух тут зовсім не такий, як в Польщі. Там занадто много машин і сплошним ідуть потоком. А тут така, скільки можна проїхати, нікого ніде не видно. Зато добренько виглядають ті краєобрази, ті терени. Мені подобається занадто, кажу. Приємно дивитися. Такі міста, ось як тут їздимо, трохи нагадують десь мені Івано-Франківщину, десь там Прикарпаття, недалеко. Я їздив в Україну. Так само такі міста, де-не-де. Мені нагадували колись Франція. Сама середина Франції. Є там трошки, може, ближче туди до Ліона. Ближче Піренеї, щось таке теж нагадує. Ну як де? Тобто де-не-де такі бувають терени, що похожі одне на друге. Красиво. Дороги нормальні, їх тут ліплять, трошки замазують, але ніде ні разу я не бачив ніякої ями. Щоб де-небудь вскочити в яму так,
вибити дещо, ні, такого нема, то така зарядна дорога, маленька, то не то, що центральної дороги давнього люди, то ні, вона йде в сторону Закопане, туди, Чорного Дунайця, там буде теж указатель на Чорний Дунайець, бачите, який в Польщі, Чорний Дунайець, Білий Дунайець. Писали то, що назви є як польські, все одно. Ні, вони на словацькій мові написано. Тут я не бачив нічого, щоб на польській було написано всередині, то на словацькій. Але словацька занадто похожа, так що словаки поляку понімають, добре розуміють. Так само і наоборот. Та й ми, білоруси, розуміємо словаками. Я з ними говорив. Кажу, як вони потихеньку, не хутко говорять, то я все розумію добре, як хороше теж. Богатство, то так само і ліс в Словакії, бо мніго гор, мніго лісу, 40% території Словакії, посаджений ліс, росте ліс, то немало. Говорят, что в Словакии, в Чехии вся елка посохла. Все сухое, вон, весь лес сухой. Пропадает, отсыхает. В основном используют для своих потреб, или идет на экспорт. Или стоят за рабидою, что... Бачите, какие стоят высохшие лавина тая. У него лесу пропадает из-за тих червей. То беда, конечно. Киево проплешины скрізь по горах. Повирізали. Я скільки їздив, бачив, як акуратно відносяться, наприклад, австріяки до свого лісу. Там, де не бачу, щоб черви поїла, не знаю, чим так, але такого нема, такий буде страшний, що нові гори круче, куди, і там. То є лавини доставати, ну просто ціла проблема. То умудряються з таких гор здіймати і акуратненько не вирізають не то, що все подряд, а виборочно. Визрила, зрізали. Тут так ми стали трошки на обзорній площадці глянути зверху, на перевал. Ото є озеро, яке я казав. Оця долина туди. Далі за її гори знов видне. Бачите, як хороше. Якщо б той ліс не вирізали, то тут нічого видно не було б. А так, скільки лісу вирізано. Да, шкода. По горах, о як. Пожовкло все скрізь. Пожовкла та яловина. Краєобрази хороші, звісно. Ну і туристи їздять туди-сюди. Добре, що тут нема границь ніяких. Їдь куди хочеш, по всій Європі. Тим більше в Словакії ходить євро, валюта взагалі. Я зараз кажу, в основному картками використовується. Тихо так, дуже став тут на перевалі, тишина, красота. Да, без сумнення, ёлка навліпше дерево. Є тут така. І піхта, кажуть. Ёлка до будівництва, дерево саме-саме унікальніше і найвліпше. Тут вже ніхто нічого не скаже, що може бути інакший. Постояли минут 10, то так і далі. Ще перевал продовжується той. Вже тим, за тим перевалом будуть такі міста, як плато невеличке, до самої границі з Польщею. Я подряд цього не записував, виборочно. Тому що бролікаці все подряд без днів розтягся мусить був ще на півтори години. Так, звісно, красиво. Де не де тільки села зустрікається. І вони трошки одрозняються.
Хто ж тут така може жити? Люди, які займаються лісом, розробками лісу, бо ж тут нічим нема особо займатися. Ну і може трошки є туристика. Бачите, скільки його тут лежить, того лісу настягали докупи. Тож немало. Мусить якусь дорогу роблять, щось роздерли. А люди тут живуть, тико-тико лісом займаються. Ой, які бурти все стоять. Звалено, потім вивозять. Ну, вирізають, зараз кажуть, теж тико сухоє. Сирої старається все вставити. І що я до всіх де думаю, дивіться, які тут треба затрати, щоб дорогу в горах зробити. Скільки треба то. І наскільки вони становяться дорогі. У нас, наприклад, на равніні вони на порядки дешевші. Їх треба стільки породи витягати тими машинами, бульдозерами. Чуть ли навіть взривної роботи робити, щоб той каміння де-як-небудь роздерти, розорвати. Наскільки вони дорогші. І то хватає людей грошей, щоб поробити по всій країні дороги. А нам хто ми ще є? Хто нам ще є? І все. Дороже нема, то проблеми. Менш треба було красти. Все. Покрадуть по-страшному. І тих бездільників, дармоїдів, паразитів, наших тих чиновників порозводив, відомо хто, і тримає їх там. Називаємо країна для життя, отак та країна для життя. Ти куди? Да, тут ще одне достоїнство, отакі його бетонярки стоять, бо каміння, гор повно і камня. Будовничих матеріалів навалом. Він тут дешевий. У нас то є все вельми дороге. У нас нема каміння ніде в Білорусі. Одно єдинственне є. Місце, де граніт добивають, взривають, отам дроблять, роблять щебня всякого. То тільки в Мікашевичах. Тому у нас то є все занадто дорогое, да. Та й каміння для асфальта возять. За сотні кілометрів, тому то трошки валиться в копеечку. Колись був водний такий транспорт, водяний розвитий, і баржами перлися в Брест, мені його щебня. Зараз котою стало невигодно довольно, дорого все, та кругом все дорого. Ось, тому машина такого щебенки сумасшедші гроші стоїть. А тут вона в рази на порядок дешевший. Тим більше, що каміння повно. Поставив дробілку і роби собі щебеночку. Каміння воз гор береш, за того дешевший буде і цемент. Тільки що для обжигомусова чи газ, чи уголь. Але все одно. Ти панство багатше і тут мінімальна зарплата в їх, по-моєму, десь 600-700 євро в Словакії. Більше ще більш там. А в нас взагалі по несколько раз менше. От тобі війна. Зараз ще преться під Росією туди. Та і союзи таєжні вступати. З ким? З тими брюгами? З тими бандитами? Які розікрали та Росію вщент. Розтягли все. Тих баранів зазомбірували, там кричать, тільки за його тримається. Живуть в дермові і все одно. Чи хочуть другі, щоб люди жили в дермові. Така проблема. Я вже не раз казав про то і повторитися не хочу. У такий краєобраз політики не вельми хочеться марнувати. Бачите, як дуба стоять там. Просто на холмах, на горах. Ще раз кажу, як мені нравиться, ніяких заборів нема. Нема от кого людям ховатися. Вони тут живуть собі дружненько, всі друг дружку знають і не ховаються. Спокойненько, не спеша, потихенько, їх тут та жість іде. Достатньо. Звісно, не багато дико, десь там, як в Європі, не таке і нема суматохи.
зато спокійно. Ще кажу, що Словакія на 70% католіки. То не видно. Я ні одної церкви не бачив, скільки проїхав. В основному всі католічні храми та і стоять. Ще тут є протестанти, там ще різні віри. І такого один відсоток є православний. І то ти православний, туди ближче України, десь там, де русини, там більше. А тут скрізь католіки. От тобі й на. Ну, ще повернули з одної дороги. Далі якраз. І то вже виходимо на ту дорогу, яка веде якраз до Закопане. Та й гори з правої сторони. Ну, отсюди то не видно. Ну, мусить кілометрів за 30-40 буде Каспрово верх отсюди. Так що ще осталось десь кілометрів до 50 отсюди, де я їду до Білого Дунайця, щоб приїхати назад, там, де я, до нашого отеля. На то я ще понадобиться десь година півтори. Так що то я теж кусок дорожки, предлагаю вам подивитися, знайдіть час і гляньте. Будете, не будете, коли ти така в Словакії. А от представлення ви будете мати. Яка вона є. То теж хороша земля, красиве панство. Дивіться, як хороше теж. Десь там далеко гори. Зліва, справа. Тут. Кое-де міста, от такі, як зараз. Тут теж мені нагадують, я їхав в районі Урала. Тільки в Уралі там все корчеми заросше, таке ялки, мало полів таких. Але щось таке, от нагадує, як тут зліва гори, такий спокійний. І там таке є ялка, і такі його гори, щось таке є. Тільки там нема дороги нормальної, вище було. Колись я їздив, я не знаю, як зараз. Я вже давно не був там в Росії, щось мені туди і не бре. Хоча є в Росії красиві міста, десь там за Сибірією, десь. В Якутії там просто красиво, да, літом дикі такі міста, дикі річки, повно риби ще, може ще всталось, не відаю, колись було. Вони ще повноводні доволі, ну там тільки страхоття за тих зим, зимноття страшної, морози по 40-50 градусів, ну як чорту матері там жити. Нема ніякої інфраструктури. Там не живуть, а мусить тільки виживають. Ось, ще з тим путінізмом, з тими їхніми. Ой, і владою там жити практично не зможе, тільки не виживання. Тому не відає як. А так, щоб подивитися, да. Скрізь землю достойно того, щоб подивитися. Шкода, що тільки ялини сохне, де не доїдеш, що бачиш, то що робиться. Скрізь стоїть, вона сухає, то біда, страшна біда, просто страшна. І то яловини не вспівають вирізати. То не які то парки, тут казалось би, можна було б і все, але бачите, не вспівають. В нас би в Білорусі, тут де ми живемо, чесно сказавши, вона б сухає не стояла, і все зрізали. Чому не роблять тут, так не відаю. Видно, що вона ж засохла, спіли би зрізати, то не проблема. Тут вона стоїть. Нас зараз взялися за всі сухий ліс, вирізають нещадно теж там хвоїну. Якась зараза виїдає. Тільки з коріння починається, і стволи теж гризуть. Да, зараз з лісами скрізь така бардак. Позаводиться всяке паскудство. І марнує тою. Так мало. Все, кожний год все менш, ти менш тих лісов. Клімат за того становиться все теплій, теплій, потихенечку, той парниковий ефект. Починає більш розставати.
льоду. І лідники всякі. І потихеньку зровень океану підіймається, підіймається. З такими темпами. На його буде територія, особливо там Голландії, де такі низенькі затоплені. Ще я пройду, кажуть, літ 100-200. Вода може піднятися на пару метрів у рівень океану. Так що та й Голландії, мовці, будуть затоплені. Під водою все пропаде. Нікуди не подінешся. Частично, возможно, в тому винуват чоловік, став більше зжигати топлива, ну я думаю, навряд ли. То не в тому проблема, то таке всегда циклічне, все звалюють, покажуть на чоловіка, що він повинен, тому що вирізає ліса, ну ні. Природа не любить, як то кажуть, пустоти. Тут зрізав, в другому місці вона забере своє. Тому що з повишенням вуглекислого газу CO2 в атмосфері більше становиться іменно питання для дерева, для всякої рослин. Тому що якщо нехватка його, то вони слабо ростуть. А так хватає, починається бурний рост. Тому зараз навіть замітили. Курчі якісь, там трава більше появляється, навіть в страшних засушливих районах Саудовської Аравії, де ніколи нічого не росло. Починають більше всякі трави рости, курчі більше рости везде. Тобто бояти щось таке в другому місці, тому що не одну сотую відсотка концентрація вуглекислого газу повисилась в атмосфері за останні 50 років. Так що воно сказується на парниковий ефект. Знову якесь село в'їхав тут, які вони домики стоять, близенько друг до дружки. І дивіться, наскільки вони відрозняються від малопольщизни, малопольські. Да, сразу тут така, якщо поїдеш, наприклад, то тут в Словаці, і теж будеш їхати де-небудь в село, в любому, в Польщі, і дивіться, як воно відрозняється. Хоча і Польська так само. Візьми там на повночі ближче Гданська десь, або Свіноуще. Там інакше і виглядають села, ніж малопольські. От там щось таке є, як на повночі Польські, отаке щось похоже. Тільки там дороги розмальовані, скрізь розмальовані, тут менше. Там просто все розмальоване. А тут вони які розмітки, я не бачу, скільки по селах їду. Але ні, домики все одно хатки ті всі акуратненькі, тільки різноцвітні. То розовий, дивлюся, стоїть рушовий, то біжевий, сивий, синій, бач, такий бірюзовий, покрашений. Всі різномасні такі. Цікаво. Його храмик так само стоїть знову. Хоча Польща доволі набожна країна, занадто набожна. Кажуть, що перше місце в світі по набожності займає в світі. Словація, мусить, теж не вельми далеко відстала, бо практично в кожному селові є. Ну, що мені нравилося, не кичаться тим багатством. Там вже не дуріють так, як у нас. Все, воно таке шикарством просто. Такого нема. Ну, більш скромній. Ну, теж такі маленькі заборчики, доволі все акуратно. Не забетоніровано, нічого. От таке, знову ми направо повертаємо ще раз. Тут така дорога якраз іде на границю. Там особа зараз будуть казати, що я наступний став. Дивіться, що я став. Так що не його раз мені таке вказували. Во, я там десь не став, там десь ні. Став, дивіться, ставав. Так що ніякі правила, ніде ні разу не наруша. То мені кажуть, некоторі так внимательно слідять, як будто вони поліцейські деякі. Я вже об'ясняв, що може де було такою і назвав причину, що може бути десь щось не замітив. Бо
веду зйомки такі, то не то що. Тому дивлюся наліво-направо, щоб бачити, поглядіти, обсудити, записати, засняти. І вже в тоє село в'їжджаємо, і вже тут така буде границя Словації і Польщі. Кілометр, може, два стався всього лише. Ну, так що. І от зараз замітьте. Зараз виїжджає з того села, буквально Словація. І тільки в'їжджає в Польщу, як все міняється. Ну просто радикально міняється. Які тут таке будиночки. Такий своєобразний словацький мусить тип, да. Де-не-де дахи скошені. У нас такі теж є цікаві. Або в Закарпатті я таке бачив. Дерево теж, от дерев'я, бачите, старенькі дерев'яні такі будівлі хати стоять. Широко, здоровенне оделі. У нас такого оделі ніде не знайдеш. А тут є яловина, здорова така, можна щось зробити. О, по-моєму, щось православне стоїть, да, бачите. Яка? Там ось іде, яка церква стояла. Щось купол похоже на православне. Може і ні, не відаю. Чи може які протестантські щось похоже. Ну, в Польщі я теж православний храм, ніде не бачу ні одного. В основному теж всі католики. Все, тут така вже границя буде. Твоє село закінчується, одразу границя. Колись була границя, колись стояли шлагбауми, дивилися паспорта, провіряли. Зараз такого нема по всьому Євросоюзу. Бачите, як добре. От стара границя, колись ще видно вона робила. Тут проїжджали, все, зараз нічого того не треба. Ніяких границь, їдь собі, як то кажуть, з Богом. Отак і треба робити. Між панствами не повинно бути ніяких границь. Їх ніколи не було. Будки ще стоять переграничні. Ніколи не було до тих, а після як ті совєти наробили того бардаку, наробили границь, нас до сей перейти, дротами все натягнуто. Ходять типу гранічники з собаками, день і ніч, телекамер навішали. Сумасшествие таке, ви не представляєте, що робиться в нас на границі. Зона, страшна, страшна зона. Не дай Боже. Дротом загорожена, близько не подійдеш. Тобі тут же прибігуть, ще й штраф луп, що тут лаєш, ще можуть і посадити. Така зона у нас, Білорусь. Не дай Боже. Ось, із Україною, із Латвією, з Літвою, із Польщі, навіть вже з Росією, там щось таке мудрое. Добренько, все, і вже до Польщі. Ото вже Польська. До зустрічі далі.